Напередодні 20-го саміту ЄС, Україна-ЄС, який відбудеться наступного тижня, ми вкотре повинні підтвердити, що Україна впевнено крокує до членства ЄС. Це позиція Народного фронту. Дякую, що вона затверджена в цій проєкті постанови, що ми звертаємося до наших західних партнерів, що вони зробили все, щоб унеможливити побудову Північного потоку-2. Це газовий зашморг для країн Європи. Ми не дамо, попри численні бажання бізнесу, залізти нашим європейським партнерам у цей зашморг. Чергове треба звернутися до наших партнерів, що ми затвердили нашу позицію. Україна буде членом Європейського Союзу, Україна буде членом НАТО. І тому ми вийшли з нашої ініціативи, щоб це було закріплено в змінах до Конституції.